Зараз у нас на сцені ще будуть гості. На біс, на десерт. Ще один наш подарунок. Ми хочемо на сцену запросити прекрасний дитячий білоруський колектив «Полуничка». Суничка. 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 Ці мне снится порой, что існує країна мрой. В той країні росте дивосний гай. Гай той кожний може знайти таємницю чаровності, досягнувши глибиня оря задай. Хай несе мене рака, зачарованим човнем, до неба несе бицям у во сне. Там шмат потаємних ходов, що сягають белые гадов. Там живели небесной добрыни. Не шукай ти на мапах, я є на там, де шляхи твоє. Та без концей імкнуть далечині. Хай несе мене рака, зачарованим човнем, до неба несе у во сне. Хай несе мене рака, зачарованим човнем, до неба несе бицям у во сне. Нас несе рака, зачарованим човнем, до неба несе бицям у во сне. Нас несе рака, зачарованим човнем, до неба несе бицям
Група ВВ і Сунічка. Дуже-дуже вам дякую. Щастя, кохання, процвітання. Щоб мир був на вашій прекрасній землі. Від усього серця воплі від Аблясова. До побачення.